Ремонт найдовшої вулиці Харкова Московського проспекту не припиняється вже з півдесятка років. Так, частину від гімназійної набережної до вулиці Богдана Хмельницького закрили у травні 2020 року, а автомобілісти стали у заторах. За рік ситуація повторилася знову. Сьогодні у міськраді зазначають, роботи на фінішному етапі, завершити їх планують до середини липня. Щоправда, це в випадку, якщо не завадять погодні умови. Потім в планах відновлення контактної мережі. У найближчі дні, говорить Євгеній Водовозов, плануються масштабні асфальтні роботи. Загалом, кажуть міські чиновники, проєкт роботи з реконструкції виявився складнішим, ніж очікувалось. Дуже складно, чесно. Признаться, ми не ожидали, що ми столкнемося з тим, з чим столкнулися. Переложити пришлось навіть те, що не було в плані. Ну, то есть, не просто великий об'єм, все. От і до. Я починаю від мелких сітей воду в дом до великих сітей по Московському, огромне кількість води. До кінця наступного тижня планують завершити ділянку від стадіону «Серп і молот» до Велозаводського мосту. На ділянку від Майдану Героїв Небесної Сотні до бульвару Богдана Хмельницького – до 3 тижнів. За словами Водовозова, після завершення реконструкції робітники продовжать поточний ремонт Московського проспекту в бік Велозаводського мосту. Проте, обіцяють мерії, повних перекриттів не буде. Наступного року планують реконструкцію рейок, але не великими шматками, аби не створювати незручностей. Також в цьому році заплановано розширення вулиці Весніна. От, щоб ці запори замінити, зараз робиться буронебійні сваї. Будуть замінятися, тому що опори вже обгнили, вже старі дуже, їх не міняли давно. І зараз будуть нові опори замінюватися. От ці 4 опори, які над цією дамбою, в зв'язку з цим, що розширятися буде дорога і все остальное. І от цю лінію відновлюють, повністю обновляють. Розширення проїжджої частини та організація реверсного руху трамваїв – це комплексне рішення з урахуванням будівництва нової розв'язки, кажуть у мерії. Розширення самої вулиці Весніна, від Сумської, ми йдемо вниз, розширяємо вулицю, робимо реверсне рухання трамваїв, так як зроблено це на вулиці Моєсеївській. І таким образом, ну, как бы, скажем так, убираем это бутылочное горло, которое мы сегодня имеем. Також в планах, додає Водовозов, тут повинна з'явитися ще одна смуга трамвая. Христина Асика, Роман Даніщук, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.